Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, і підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Росіяни навели понтонні переправи поблизу Чонгарського мосту. Одразу після цього ЗСУ нанесли по ним удар, і як тільки по них почали рухатись танки та вантажівки. Під час такого удару під воду пішло 5 одиниць важкої техніки, а також 12 уралів. Телеграм-канали пишуть про удари ракетами Shadow просто по понтонах під час руху колони. Що ж, за даними журналістів, російській логістиці потрібно. Щодня перевозити 500 тонн артилерійських боєприпасів, щоб підтримувати постачання на постійному рівні. Після успішних ударів по двох російських кораблях Чорноморського флоту протягом уікенду Україна також завдала ударів по мосту в Чонгарі. Британський військовий аналітик Шон Белла вважає їх ланками одного ланцюга у воєнній стратегії ЗСУ. Це завдає шкоди лініям постачання ЗСРФ. Про це повідомляє Sky News. Російські сили на передовій щодня вистрілюють близько 10 тисяч боєприпасів по українських позиціях. Жен снаряд важить близько 45 кг, кілограм. Тобто, російській логістиці потрібно щодня перевозити 500 тонн артилерійських боєприпасів, щоб підтримувати постачання на постійному рівні. Україна піддає ударам кораблі РФ у Чорному морі, що виявило вразливості цього маршруту, постачання боєприпасів та іншого необхідного окупаційному угрупованню. З Криму ведуть три дороги, і напередодні ударів завдали по найсхіднішій із них автомобільному Чонгарському мосту. Це змушує російські логістичні конвої йти під'їзними шляхами, які до Ші та проходять ближче до позиції України у цьому, на думку Шона Бела чітко проглядається українська стратегія. Хоча наслідки атак зазвичай відчуваються протягом кількох тижнів, а не днів. Але все ж таки, це спричинить проблеми та виявить вразливі місця, якими зможуть скористатися ЗСУ. Аналітик задається питанням, чому такий підхід не використали на початку весняного контрнаступу. Але менш з тим він вважає, що ЗСУ покладають надію на цю стратегію, яка має допомогти здійснити рішучий прорив і допомогти досягти головної мети контернату. Наступу. Звільнення територій, до зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!